Днями до Болградського відділення поліції надійшло повідомлення, що на околиці міста біля звалища було знайдено обгоріле тіло невідомого чоловіка з ознаками насильницької смерті. На місце події одразу прибули правоохоронці, які і з'ясували особу загиблого. Ним виявився 37-літній чоловік одного із сіл. Також стало відомо, що потерпіли зі своїми двома знайомими розпивали спиртні напої. В ході посиденьок розгорівся конфлікт через жінку. З'ясовувати стосунки вони поїхали за межі міста. Вже по дорозі словесний конфлікт переріс у бійку. Зупинивши автівку, зловмисники дістали з автомобіля металеві інструменти, витягли чоловіка з салону та почали наносити численні удари. Від отриманих травм він помер на місці. Я не витримав. Прямо как ехали, залез на заднее сиденье и набуцал ему морду. Смотрю, мы уже возле свалки. То есть, и Валерий говорит, надо, говорит, добивать, говорит. Дал мне ключ, я ударил один раз, там, где он ударил, где я. То есть, добил. Наразі зловмисників затримано, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. В ході проведення оперативно-розшукових заходів болградськими поліцейськими було встановлено двох місцевих мешканців, які скоїли зухвале вбивство, а потім з метою приховання слідів злочину намагалися спалити тіло потерпілого. По-гарячому особи зловмисників були встановлені та в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримані. За даним фактом розпочати кримінальне провадження за пунктом 12 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України» зловмисникам загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічного ув'язнення. На теперішній час проводяться невідкладні слідчі дії. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.